Слава Ісусу Христу, дорога церква! Хотілося б привітати ще раз всіх батьків. Ви знаєте, по-чесному навіть не думав і, напевно, задавав собі запитання, чи є, по-чесному не знав, що є такий День Батька. Ви знаєте, перший раз в цьому році просто привітав батька з тим, що він є сьогодні. Може, це, ну, мінус мені, але факт залишається фактом. Я би хотів ще по-справді привітати всіх батьків, які є сьогодні, ті, які є батьками, які мають синів, або мають дочок. Це є велика привілегія мати живого батька, я вам скажу чесно. А неважливо, який він, чи він може, ну, будемо казати так слово, чи він поклоняється живому Богу, чи ні, але він є батько. І як би не було, він є мій. І є кожного з нас. І тому слава Богу за батьків. Дякую Богові за це. Ви знаєте, я хотів би в продовження, напевно, що цієї теми перед нашою молитвою все ж таки подумати і подумати над тим, наскільки важливо оця тема синівства, батьківства. Ось, і десь, напевно, що кожен з нас, і я пережив це, і, напевно, що кожен з вас пережив це, цей момент. Наскільки це бути відповідально, бути дитиною Божою, або бути дитиною своїх батьків, кінець кінців. Я не знаю, чи задумувались ви над цим, але я пам'ятаю, коли мене батьки відправляли кудись по магазин або просто між люди, я йшов в гості, мені казала мама: дивися, сину, не їж багато, бо що подумають про мене, що не нагодувала тебе. Або ще якась інша була ситуація. Я думаю, що кожен десь в голові собі може прокрутити цей момент. Десь було, що батьки настановляли або сварили, або ще щось робили, щоб ми не позорили своїх батьків. В певній мірі, якщо подивитися на дитину, то можна побачити в ній відображення своїх батьків. Правда? Десь ми подібні діти на своїх батьків, чи зовні, чи по рисах характеру, але щось ми та й переймаємо від своїх батьків. Правда? Все переймаємо, правда? І це незмінно. Я дивлюся, у мене є молодший брат, дивлюся по собі, дивлюся на свого батька, багато рис переймаю від нього. Як сказав. Ще чогось. І десь кожен з нас якимось чином підсвідомо дивиться на своїх батьків і переймає. Велика є відповідальність бути дитиною своїх батьків, носити фамілію або називатися сином там, Юрія чи сином Чечіємус. Це є велика відповідальність. І ви знаєте, Біблія нам говорить про те, що ми є діти Божі. Ви знаєте це чи ні? Якщо знаєте, кажіть амінь. Насправді, ми є діти Божі. І не в одному місці написано про те, що ми є діти Божі. І в Біблії написано, що з самого початку книги Біблії написано, що Бог сказав, що сотворімо людину по образу нашому і по подобі нашій. Тобто ми якимось чином є відображення Божого єства. І я скажу один момент цікавий. Ви знаєте, так само, як важливо нам бути чемними, або, напевно, щоб бути відповідальними і носити ім'я свого батька, так само важливо бути дитиною Божою. Десь так само важливо, коли ми ходимо між людьми і стараємося, ну, не ганьбити своїх батьків, а представляти, бути хорошим і, ну, хорошою людиною в всьому суспільстві, як людина, щоб про нас казали: оце є хороша дитина, чи це є хороша людина. Правильно батьки виховали. Десь наскільки велика відповідальність є бути дитиною Божою. Дуже часто ми забуваємось про те, що ми є діти Божі. І іноді наша поведінка, вона не підходить до того статусу, який ми маємо. Іноді якісь наші характери, вони впливають на це. Іноді наші невподобання, наші щось, якась ситуація чи конфлікт. І ми забуваємось про те, що ми є діти Божі. Знаєте, мати Тереза сказала одні такі цікаві слова. Це от католицька монахиня була, та, пам'ятаю, вона померла. Вона сказала такі слова, каже: проповідуйте, проповідуйте і ще раз проповідуйте. А іноді словами. Десь люди, дивлячись на нас, скажіть, будь ласка, чи знають, що ми віруючі? Наші сусіди знають? А на роботі знають, що ми віруючі? А навіть ті, хто нам здається, що вони не знають, вони все рівно знають, що ми віруючі. І вони, знаєте, дуже добре ці люди дивляться за нами.
Вони пильнують за нами, вони добре знають, що можна нам, а що не можна, або вони так вважають, що нам щось можна, або щось не можна. Вони дуже добре знають. І питання в тому, в якому контексті, або як я, як дитина, відображаю свого Небесного Отця. Я хотів би зачитати одне місце, яке записано, до речі, про це, як відображати Христа, як відображати свого Небесного Отця, апостол Павло, апостол Петро і багато апостолів у своїх посланнях, вони говорять і звертають на це увагу. Я би хотів зачитати послання святого апостола Павла до римлян. Сказані такі слова, бо всі, хто водиться до римлян, 8 розділ із 14-го вірша. Послання святого апостола Павла до римлян, 8 розділ з 14-го вірша. Прочитаємо такі слова. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Ава Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці з Божі, а співспадкоємці Христові. Коли ж тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним прославитись. Цікаві слова, правда? Біблія говорить про те, що ми є діти Божі, більше того, що ми є спадкоємці. І питання в тому, наскільки відповідально я відношуся до цього статусу дитина Божа? Чи відповідально я відношуся до цього? Чи коли я йду і живу в цьому світі, чи я являю, чи я є відображенням самого Господа у цьому світі? Чи я їду за кермом, чи я спілкуюся просто в маршрутці? Чи я спілкуюся, виховую своїх дітей? Чи я, та будь-яка ситуація, наскільки я розумію, наскільки відповідально я розумію те, що те становище, те положення, яке я маю, дитини Божої, я його виконую, я являю Христа для інших людей. Я хотів би прочитати ще одне місце, яке написано в книзі першому посланні святого Петра, в другому розділі написано такий, в другому розділі 9-й вірш написано, але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла. У кожного з нас, кожному з нас, Бог наділив якусь особливу рису свого характеру. Бог, Отець, Всемогутній Бог для кожного з нас наділив якусь частинку себе. Кожен з нас є індивідуальний. Кожен з нас є унікальний. І наступне питання. Як я цією унікальністю, створений на подобу Божу, створений на образ Божий, відображаю самого Христа? Відображаю самого Бога. А неважливо, чи мені буквально 2 роки, чи мені 52 роки, чи мені 62 роки, чи в мене такі обставини в сім'ї, чи є в мене гроші, чи немає, як я відображаю. І що про мене говорять люди? Чи можуть люди, дивлячись на мене, прославляти самого Небесного Отця? Знаєте, тут написано дуже чітко, що ми є вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла. Призначення – звіщати правду, звіщати істину. А для того, щоб звіщати істину, брати і сестри, потрібно самому жити в цій істині, самому перебувати в цій істині, щоб можна було своїм життям звіщати. Щоб можна було своїм життям розказувати оцю істину, яка є Христос, розп'ятий за нас. Діти Божі, я хотів би кожного з нас закликати так само, як ми стараємося не позорити своїх батьків. Давайте ми не будемо позорити своїм життям самого Господа Ісуса Христа.
Я хотів би, щоб кожен з нас усвідомлював, наскільки важливе це є положення наше бути дитиною Божою. Тому нехай буде прославлене Боже ім'я через нас в нашому житті. Амінь. Давайте помолимося.